Я Андрій, я мікрохвильовка, блядь, ну все. А от дійсно, що би я на собі зробив, щоб смішити також, як я казав, що я комік, і я би татуїровкою хотів смішити людей. Знаєте, що би я собі набив? Якір на яйцях. Щоб з кожним роком якір йшов донизу. Оце є татуїровка з сенсом, ні? 80 років якір біля п'яток, ну ти пішов, блін. Або Гітлера на яйцях. Що коли пісню стає, щоб тако робив? Бачите, яке дурне? Дочку виховую, блін. Щоб всі розуміли, блін. Жінка каже, ти вилупок. Я кажу, за вилупка вийшла, кажу, блін. Ну. Я трошки сімейним коміком. І мене дуже сильно від жінки дивує, вона має оцю таку характерність поганого ставлення до тварин. Не поважає тварин взагалі. Оце вічно, Євген, ти знову напився, свиня. Не бери мої шампуні, вони дорогі, блін. Я просто, знаєте, пацани, я от з тих, я з того напрямку пацанів, які миються тим, що в ванні поставили, блін. Вона каже, це мої гелі від сухої шкіри. Я кажу, яка суха шкіра, блін? У нас пацанів, пацани, у нас когось є суха шкіра? Та ми господарським руки миємо, блін. То не то, що суші шкіру, воно ще трошки костомахи підігріває, блін. Не бери мої шампуні, блін. А хто сказав, як ми, пацани, маємо пахнути? Хто? Реклама срана, от хто сказав, блін. Чого?